Дмитро Чижевський, наш головний герой, насправді, так само, як я є не прихильником Берна, я є прихильником Дмитра Чижевського, я вважаю його батьком-засновником нашої дисципліни історії української філософії. І я вважаю, що більшість його настанов, залишаючи цінними і сьогодні, попри те, що дуже багато припущень себе не виправдав. Отже, Дмитро Чижевський народився в 1894 році в Олександрії. Він випускник університету Святого Володимира, і він людина, як я вже сказав, російсько-німецької культури. Він сам свідомо вибрав собі українську ідентичність ще в підлітковому віці, але, звичайно, за навчання в університеті і за своїми пізнішими контактами залишався в колі своїх російських колег, погляди яких навіть не поділяти, багатьох. І після короткої участі в подіях Української революції він помігує в Німеччину, доучується там. І в той момент, який нас цікавить, він був доцентом, а потім професором Українського вільного університету в Празі. Після того він роботу знаходить і в багатьох німецьких університетах. Один момент навіть в Америці, що йому дуже не сподобалось, і він все своє життя активно працює як німецький словіст, академічне життя. І я буду апелювати до його роботи, яка називається «Нарис із історії філософії на Україні». Це робота 1931 року, робота, якій передує його інша робота, яка називається «Філософія на Україні. Спроба історіографії», але це справді таки спроба історіографії, і він довго пише ці нариси, він викладає цей предмет в Празі, в українських закладах, і нарешті з'являється ця робота, яка стала таким ідеал типовою розповіддю про українську філософію. Отже, для розуміння цієї роботи варто мати на увазі спільні пункти і розбіжності з Мірчуком. Зараз є колеги, які займаються детальніше цим питанням, їхніх стосунків, тестування, взаємні. Це дуже цікаво дослідити цей момент існування цього праску невеликого кола, не лише філософського. І інший такий контрапункт, інший контрагент Чижевського, це Густав Шпе. Я знаю, що знову відмінності з концепцією Густава Шпета. Густав Шпет і робота Чижевського навіть називається схожим чином. Шпета — це учерк розвиття російської філософії, в нього нариси історії філософії на Україні. І ми маємо рецензію Чижевського на роботу Шпета, де він показує, з чим він погоджується у Шпета, з чим. Отже, повернемось до Мірчука. Чижевський засадничо приймає цю оцінку Мірчука про те, що в рамках теоретичної філософії немає слов'ян жодного великого оригінального мислення. І він так само, якщо подивитися рецензію на Шпета, так, ну от відповідна цитата Чижевського, і він так само, якщо подивитись його рецензію на Шпета, він дорікає Шпету за те, що Шпет жив в радянській Росії. Так, і він, його життя було драматично закінчено, трагічно, і він не встиг дописати другу частину свого учерка. І Чижевський пише, що безперечно, Шпет зупиняється в своєму учерку тільки на фахових філософах. І він, безперечно, не включить у другу частину свого учерка такого мислителя, як Достоєвського. І, крім того, Шпет присвячує чимало часу постаті Сковороди. І тільки для того, щоб показати, що Сковорода — це взагалі не філософ.
Він прямо про це пише, що, звичайно, дуже хотілося б якось оцінити, в нас тут всі говорять, що Сковорода – філософ номер один і так далі, але от я там філософію не знайшов, вибачте. І, звичайно, це неприйнятний для Чижевського пункт, оскільки для Чижевського це філософ номер один український Сковорода, і він, звичайно, присвячує йому, в нього все дві роботи присвячені історії української філософії. Одна – це нариси, ну, чи нарекувати філософію в Україні, і друга – це філософія Сковорода. Це те, чим відрізняється Шпет і Чижевський. І в чому вони сходяться? Вони абсолютно сходяться в одній речі. І це, мабуть, наслідок такого німецького виховання. Вони обоє вчилися, і Чижевський, і Шпет в університеті Святого Володимира. Обоє відвідували так звану психологічну семінарію. Шпет тоді, коли в неї керував Чолпанов, Чижевський, коли в неї керував Зіньковський. І семінарія взагалі ощеплена німецька філософська культура. Так, і вони обидва такі германісти, Шпет, я думаю, ви знаєте, одним із тих, хто розвивав феноменологію в Росії. І вони повністю сходяться в своєму розумінні філософії. Філософія – це тільки теоретична знання. Не може бути ніякої практичної філософії. Якщо ми маємо справу тільки з практичними настановними вказівками, це моралізаторство, це релігія, це ідеологія, це що завгодно, тільки не філософія. Філософія завжди є передусім теоретичною роботою. Я не пам'ятаю, хто це сказав, але Кам'ю. Я думаю, їхні переконання можна передати думкою, що немає нічого практичнішого за хорошу теорію. Так? І це їхня абсолютно чітка переконлива настанова. І от я тут можу зацитувати також із цієї рецензії. Я цитую за українським перекладом в третьому томі, так? Практична філософія, позаяклена взагалі філософія, а не лише підробка під філософію, повинна бути теоретичною, навличною, значною. І от Чижевський береться за нариси з історії філософії в Україні. Він має спільний пункт, який я називаю, і він повинен розв'язати цю проблему. Як це так? Ми не маємо. Чижевський це підтримує, ні у слов'ян, ні українців, великого теоретичного філософа, але ми беремо заговорити про філософію слова. Як це просто? Чижевський виходить із дуже простої реалії про те, що насправді жоден народ сам не винаходив свою філософію. До всіх народів філософія приходить у вигляді вже якогось готового знання. Римляни отримують від греків, середньовічні європейці, римлян, частково арабів, греків, ну, різних джерел, так? І далі вже кожен народ отримує філософію. Приходить якесь філософське знання. З одного боку, з іншого боку, в інших роботах дуже помітна присутність такого поняття, як філософський інтерес. З іншого боку, виникає філософський інтерес і силою якихось життєвих обставин. Наприклад, Чижевський дуже часто апелює до того, що релігійні дискусії в Україні 17-18 століття призводять до виникнення філософського інтересу. Філософський інтерес має практичне походження. Люди задумуються над розв'язанням якихось абсолютно практичних проблем і, як сказали б ми сьогодні, розвивають філософський диск. І от він, відповідно, точно так само, як і Шпет, виділяє період навчання філософії. Філософія приходить, засвоюється творчим, нетворчим чином, виникає інтерес до філософії. І потім з'являється перший національний філософ. Перший національний філософ – це дуже важливо в будь-якій історії філософії, важливо про початку, заснування, так, ми говоримо. Для Берксона таким початком, заснуванням є Декарт. З'являється перший філософ, який насправді формулює якісь
питання, на які належить дати відповідь. І далі відбувається, власне, національний розвиток філософії. Національний розвиток філософії полягає в тому, що на запитання цього першого філософа наступні філософи починають шукати відповідь, і доки, до моменту, доки не з'являється філософ світового значення. От я ще раз повернусь до цієї цитати. Ще не траплялося в історії розвитку філософії, що великий філософ, чи то українець, чи то представник якоїсь іншої слов'янської нації, утворив синтезу світового значення. Чи все-таки роз'яснюємо, що таке синтеза світового значення? Це якась філософська теорія, ідея, яка дає поштовх до розвитку на світовому рівні, так? Яку підхоплюють і яку розвивають далі. Так, як говорить Берксон, що французи ініціюють і якісь ідеї, теорії, а інші нації, можливо, навіть краще їх розвивають. Але мовою Чижевського Берксон насправді стверджує, що всі французькі філософи, про яких він говорить, є національними філософами світового значення. І тут треба зробити невеликий відступ. Чижевський починає, я насправді коментую дуже короткий текст, який є першим вступом, першим розділом до нарисів з історії філософії на Україні. Він має кілька підрозділів. Чижевський з самого початку намагається зрозуміти місце філософії і її співвідношення, національної філософії і її співвідношення зі світовою філософією. І він звертається до гегелівської схеми, про яку я вже говорив, про те, що філософія повинна упродовж свого розвитку пройти певні етапи для того, щоб збагатитися різноманіттям різних історичних епох. Для Чижевського це різноманіття різних національних культур. Він говорить там про те, що абсолютна істина не може даватись одночасно і в повному виразі, що вона має різні сторони, ці сторони представлені різними націями, і для того, щоб відбулося становлення філософії, філософія, точно так само, як у Гегеля, повинна пройти через різні нації. Тобто, це своєрідна естафета, яку підхоплюють різні нації, і на цей момент та чи інша нація стає носієм європейської, чи просто філософії, ми би сказали, європейської філософії, збагачуючи своїм національним змістом. Так от, філософ, який утворює синтезу світового значення, національний філософ, це момент, коли, так би мовити, світова філософія перебуває в цій нації. Так? Це філософ, який збагачує світову філософію національним змістом. Але цей філософ не може з'явитись на порожньому ґрунті. Для нього потрібен цей тривалий розвиток, потрібно, щоб був перший філософ. І друга функція цього великого філософа, який утворив синтезу світового значення, цей філософ робить зрозумілим весь попередній розвиток національного. Він наводить там приклади, скажімо, ми не можемо до кінця зрозуміти Лейбніца, ми його починаємо розуміти, коли з'являється Кант. Тільки тоді філософія Лейбніца в цій ретроспективі, яка веде до Канта, стає зрозуміла. Ну, і насправді так і викладається філософія Канта, у нас поєднання раціоналістичної і емпіричної традиції. Так? Тобто потрібен цей рух, потрібен розвиток для того, щоб відбулося це становлення, і Чижевський накреслює ту схему, насправді накреслюючи одночасно і програму, оскільки він там в кінці пише, що для українського, ну, я зацитую, слов'янський, зокрема, український філософії, треба ще чекати на свого великого філософа, тоді те оригінальне, що може є в зародку у творах до теперішніх слов'янських мисленників, виступить весь зріст, кривши глибини національного духа не лише перед усім світом, але й перед народом. Тому роль національного філософа світового значення. Але, щоб його народити, він би пройти цей етап. І Чижевський накреслює таким чином програму, це, так би мовити, національна філософія in progress,
Так, вона перебуває в ситуації постійного встановлення, в очікуванні того, що з'явиться великий фінал. Попередньо Чижевський дає можливу характеристику національної філософії. Він говорить про три моменти, які характеризують особливості філософії даної національності, форма вияву філософічного думок, метода філософічного дослідження, продова система філософії, архітектоніка, зокрема, становище і роля в системі тих або інших цінностей. Форма вияву філософічного думок може є найбільш зовнішня національна риса філософії. Насправді Чижевський вважає, він перебуває все-таки на стороні того, що він сам називає романтичне розуміння нації, згідно з яким нація є якимось єдиним організмом зі своєю системою мислення. І коли ми говоримо про цей національний зміст, то оця система мислення нації, як сам Чижевський буде називати, національний світогляд і характер, є той зміст, який повинен бути переданий філософії. Так, тому для нього форма вияву це поверховується зовнішньо. Неважливо, то форма вияву можна зарахувати і мову, та особливості стилю філософії. Так, і найбільш глибшим є все-таки будова філософії, поєднання різних цінностей, ідей, які можна. Отже, як я і говорив, зараз ми переходимо до вже завершення, так? Для характеристики української філософічної думки робить великі труднощі. Це те, що українське життя не завжди було різною справою, самостійно і відокремлене. Навіть мова, яка часто може служити критерієм, чи відносити дану особливо тієї іншої культури, і вона тут не може бути певним мірилом, що через те, що українські мови майже не писані з українських мисленників. Це формулювання двох умов, які будуть виконані в 1991 році. І ми на наступній лекції зможемо подивитися, як вони спрацювали в плані формування національної філософії, чи моїх термінах Бурдьє національного поля філософії. Далі Чижевський наголошує все завершення першого розділу про те, що надто рано писати історію філософії, оскільки він насправді в доволі дивній ситуації. Він вважає, що філософія ледь-ледь тільки починається, так? Ще немає про що писати, але він змушений написати, він змушений викладати цю історію, оскільки він викладає в Українському відділенні університету історії української філософії. І він пишув таку історію, яка встановлення якої відбувається на наших очах. Але є другий розділ. Розділ 2, який називається «Український народний світогляд і характер», в якому він виходить із такого припущення. Тільки ми будемо мати національного філософа світового значення, його філософія буде відбивати якісь національні риси. І ми можемо уже зараз поговорити про ці національні риси. Нам не треба чекати до кінця, але це. Ми можемо описати український національний світогляд і характер уже зараз. І насправді це те, що він робить. Отже, там на початку він говорить про три можливі способи опису національного світогляду і характеру чи національного типу, про три слідки. Перший з них – це дослідження народної творчості. Другий – характеристика найбільш блискучих, яскравих, виразних історичних епох, який даний на рік пережив. І третій – характеристика найбільш значних, великих, видатних представників даного народу. Чижевський говорить про те, що перший шлях виглядає досить надійним, але він є надто обширним. Він робить дуже цікаве зауваження. Це, я думаю, не стосується прямо, я не знаю, про чи думав про це сам Чижевський, Мірчука, але він робить зауваження щодо прихильників цієї народної філософії, яка криється в українській народній мудрості, там, приказках, піснях і так далі, і так далі. Він говорить дуже цікаву річ, що насправді щодо української нації це неможливо.
Оскільки, якщо ми, я процитую по пам'яті, якщо ми зараз сформулюємо якусь анкету і подивимось, які є відповіді на ті чи інші важливі питання українського фольклорі, то ми побачимо дуже різні відповіді, часто протилежні, в різні історичні періоди. І це дуже важливо, оскільки ця тема була дуже модною свого часу, от Гонкевича, Мірчук, як ми бачимо, апелює до мене, але от це показує обмеження такої етнофілософії. Я проілюструю таким прикладом, якщо ви загуглите поняття етнофілософія, ви побачите посилання на африканську філософію. Це їх те, що розвивається назву африканська філософія, це філософія народної мудрості. Але проблема в тому, що усна філософія і так далі. Проблема в тому, що африканська культура, філософія, яку намагається розвивати, це те, що Левістрос називав холодним культурою. Це культура без історії. Вони насправді спрямовували свою енергію, Левістрос дуже добре показав механізм, на те, щоб зберегтись такими, вони є з самого початку. Вони не розвиваються в історії, на відміну від гарячих культур. Тоді як українська нація, як і всі європейські нації, мають історію, вона змінює свої обличчя, вона відкрита. І ми не зможемо зафіксувати єдиний образ народної мудрості, точно так само, як, можливо, і народного царя. І звідси випливає другий можливий шлях, це характеристика найбільш блискучих яскравих виразних історичних епох. І потрібно сказати, що Чижевський реалізував цю можливість, але в історії української літератури. Його внесок в історію української літератури, його роботи про Баронку, вони полягають в тому, щоб показати основнича теза, що кожна література, яка поєднана кмерною, некрасивою і так далі, це література для своєї доби. Епохи історично змінюються, разом з нею змінюються естетичні смаки і, ну і так далі, я там малюю схему Вільфмана, ну я не буду зараз. Насправді, в нарисах він використовує третій шлях, характеристика найбільш значних, великих, видатних представників українського народу. Якщо ви подивите зміст нарисів, те, що йде далі, то ви побачите цих великих представників. Безперечно, Сковорода, це Гогун, Шевченко, Куліш, Юркел. Так? І тут знову ми бачимо велику залежність і великий зв'язок зі Шпетом, оскільки, ну, наприклад, Юркевич дуже цікавиться Шпетом. Попри всю його науковість, схемінгу, теоретизацію інформації, він цікавиться Шпетом, оскільки в підході, перепрошую, він цікавиться Юркевичем, оскільки в підході Шпета філософія – це принципово не утилітарна річ, і Шпет насправді проти, Юркевич насправді є людиною, яка проти течії, так? Проти утилітарного підходу до філософії, проти позитивізму, про священство, як використовувався там Чижевський. І розділ про Юркевича дуже пов'язаний там. Чижевський прямо пише на трасі, там, дивись, Шпета і так далі. Багатьох розділів також. Тобто Чижевський практично на ходу формулює положення свого канону, добирає канон, слідуючи значною мірою тут, в тому числі за Шпетом, вибираючи, звичайно, Шпета тих, кого він вважає українцями. І звідси походить його філософія серця, яка не має значення ніякого зв'язку з Шпетом, оскільки тут вони не однодумці, яка включає найвидатніших представників англійського року до Юркевича. Ну, чи варто говорити, що сьогодні цей історіографічний концепт є не життєздатним, його не критикував серед істориків філософії, тільки лінивий. Хоча я здивування виявляю, що серед неісториків філософії не люди, які на повному серйозі в нього вірять. Залишимо за межами нашої лекції і перейдемо до наступного. Ми бачили, що різні філософи на сході Європи серед слов'янських націй формулюють
з одного боку, проблему, як їхні нації можуть мати якусь філософію поруч із провідними філософіями британською, німецькою чи французькою. І з іншого боку постає проблема, а яким чином ця наша власна рідна філософія буде співвідноситись ніч. І тут відбувається перехід від проблематики суто національної філософії, яка є тільки наша, поручена нашим народом, яка виросла проблематика нашого народу, перехід до того, як може виглядати філософія в межах кожної окремо взятої країни. Адже зрозуміло, що щоб ми не говорили про там німецьку чи французьку традицію, в Німеччині того часу, зараз і раніше, і будь-коли, ніколи не викладалася тільки німецька філософія. Там завжди було греки, там завжди було щось середньовічне і так далі, і так далі. Яке місце в межах філософії, яка функціонує в нашій країні, мала би посісти національна філософія? І от ми бачимо, я це проілюструю на прикладі однієї дискусії, яка відбулася на території України. Я не прихильник територіального принципу, це польські філософи, звичайно, ніж, але це відбулося на сторінках часопису «Рух філософічний» у Львові в 1911 році. Дискусія між Генриком Струвем і Казіміжем Твардовським. І вони обговорюють саме цю проблему. Як можна уникнути тотальної присутності, буквально окупації іншими філософіями нашого національного, вони не говорять таке на термін, нашого національного поля філософії? Як уникнути передіння під вплив цих чужих філософій таким чином, щоб з'явилося якесь місце для нашої філософії? І тут виникає таке розрізнення, як філософія в Польщі та польська філософія. Філософія в Польщі – це філософія, яка реально функціонує. Реально функціонує на теренах Польщі. Це може бути будь-яка інша національна філософія. Польська філософія – це філософія, створена подяку. Тут вони дають, в принципі, дуже просту відповідь. І сходяться в тому, що мовний критерій не виступає, хоча ми розуміємо контекст. 1911 рік, Енрік Струве – це російський професор філософії, Казіміш Твардовський – австрійський професор філософії, хоча Казіміш Твардовський викладає у Львові. Енрік Струве, якщо я не помиляюся, у Варшаві, але обидва будучи польськими філософами, не є польськими професорами, польськими на той момент. І яким чином може виникнути польська філософія, яке вона місце може посісти серед інших філософій на території Польщі? І чи може бути щось таке польське національне? Ну, тут, по-перше, рецепт, який вони дають, який є дуже важливим для нас сьогодні. Вони говорять про те, що є небезпечним, є дуже небезпечним потрапити під вплив однієї лише зарубіжної філософії. Потрібно робити так, щоб різні впливи британський, французький, німецький урівноважили один одного і не відбулося питання під вплив однієї філософської традиції. Ну, тут українці, на жаль, дуже ризикують, оскільки ми постійно схильні підпадати під вплив чогось одного. Ми ще не вийшли з постколоніального впливу російського філософського мислення. Взяли прямий курс на англосаксонську філософію, яка повинна бути нашим всім. Так? Тут, ну, насправді, в Польщі також цей рецепт ніколи не виконувався. Але перше, що вони говорять, це урівноваження впливів, де може
з'явитися оригінальне обличчя польської філософії, яка не буде зводитись ні до британської, ні до німецької, ні до і далі цю схему продовжує історик філософії, також польський Віктор Лацик, та в своїй роботі «Історія польської філософії» в першому томі він виділяє три регістри. Філософія в Польщі, польська філософія в такому розумінні, ви розумієте, і польська національна філософія. Польська національна філософія – це приблизно те, про що говорить Чижевський, коли він говорить про подію. Ну, це те, що, можливо, повинно відбуватися між першим національним філософом і національним філософом світового значення Чижевського. Це та філософія, яка повинна виражати польське, в даному випадку, польське національне право. І таким чином ми маємо певну таку дорожню карту для того, щоб писати історію національної філософії. Це не може бути історія чогось замкнуто українського, де ми відбираємо тільки українців. Зрозуміло, в наших обставинах, коли ми бачимо тільки українців, ми бачимо тих, хто працює поруч ними, контекст, в якому вони живуть, працюють. Так? Якщо ми пишемо історію філософії України, ми беремо всі філософії, які функціонують на нашій теорії. І може виявитись так, що в Україні, наприклад, більш важливо не Аристотель, там, Польщі, Платон, інакше. Це теж важливо. Характер рецепції також дуже багато говорить про національну філософію. Далі йде польська філософія, в тому значенні, як ми говорили, це філософія створена поляками. І далі ми можемо говорити про їх характер, якщо ми відбираємо канон національної філософії і робимо якісь висновки, так як це робить Барсусов, наприклад. І польська національна філософія тут безперечно йдеться про передусім про польський месіанізм, про спробу розуміння, осмислення місця польської нації на мапі Європи, на мапі світу, віднесення, і так далі. Справді, це доволі специфічний продукт, мабуть, не зовсім я мав на увазі Чижевський, але я навожу цю схему тільки тому, що вона структурно дуже схожа до схеми Вілана Голського. Про яку ми будемо говорити далі, не тільки слухати. Отже, Вілан Голський – це наш сучасник. Ну, будь-якому разі я його знав особисто. Він народився в 1931 році, закінчив університет Тереза Шевченка, Київський університет, філософський факультет. І працював в Інституті філософії Анна Ростоя у відділі історії філософії на Україні з 1964 по 1992 рік. Потім він перейшов на кафедру, фактично не створив кафедру філософії царевіта релізнавства на ОТМА і якийсь час керував нею і далі працював на своїй смерті. Я буду говорити про його курс лекцій, підручник історії. Чижевського це також знову підручник, а більше того, це народ. Про курс лекцій Горського в кінці. Який, як на мене, другою зазначенням концепцію історії української філософії є концепція Вілана Горського. Я, на жаль, можу сказати, що я не бачу інших оригінальних концепцій історії української філософії, де би незалежності, які було б варто було. Є оригінальний внесок різних істориків філософії, але якоїсь концепції я не бачу. Крім Горського, і яке місце Горського? Між Чижевським, між роботою Чижевського і роботою Горського проходить тільки там 65 років. За цей період, особливо
РСР відбуваються дуже активні дослідження історії української філософії. Активну роль бере сам Булат Лорський з кінця 60-х років. Тобто це проходить на його очах, за його безпосередньої участі. Так само відбуваються якісь філософські студії української діаспори. І Вілен Горський ще в радянський період знайомився з роботою Чижевського. Тобто робота Чижевського перебувала в розряді буржуазного націоналізму. Вона не була в відкритому доступі, але Горський мав тут. Він, як і багато інших істориків української філософії радянського періоду, писав і критикував буржуазний націоналізм. Тобто він знайомиться з нею ще тоді. І після 91-го року Горський виконує велику місію. Він, як і багато інших істориків періоду, він намагається синтезувати все, що було зроблено після цього. І він, як і також багато інших істориків української філософії, доби незалежності намагається це робити певним чином піку Чижевського. Критична настанова до Чижевського залишається, його критикують постійно, подуючи на противагу його своїх фактів. І в історії української філософії він намагається синтезувати все, що було зроблено. Не тільки у Чижевського, а діаспорну думку, радянську думку. Діаспорна думка приходить на початку 90-х, і Горський намагається зробити таке велике табло української філософії, всього відомого на той момент. І перевага Угорського то, що він не просто синтезує все, тому що ми маємо підручник зробив на світі і з кафедру української філософії і культури, але це збірник. Там різні дослідники говорять про свої предмети. І цей збірник доволі, ну не те, що хаотично зібраний, але він зібраний відповідно до інтересів тих людей, яких авторів, яких могли зібрати. Обов'язково теж канон певним чином не до кінця, можна сказати, продуманий, можливо, і так далі. Але він намагається надати йому цілісності, дотримуючись своєї концепції. І я тут зацитую, він вважає, що індивідуально неповторне обличчя української філософії, а підручник Горського називається «Історія української філософії», і Іван Сергійович дуже пишався. Перший, хто... Ні, Чижевський навіть не назвав українську філософію. Він перший, хто назвав «Історія української філософії». Він більше з інших пише там «Філософія Україніна». Отже, індивідуально неповторне обличчя української філософії утворюється взаємодією всього, що було створено у галузі філософії в Україні, що реально функціонувало в культурі українського народу, як спільна індивідуальність, об'єкта філософського осмислення. Так? Отже, він стикається насправді з проблемою різнорідності. Так? От Ігорський, і, ну, ми будемо говорити про це на наступній лекції, але в нас буде практично мало часу. Ігорський і багато інших учасних істориків філософії, вони критикують Чижевського за те, що він, наприклад, філософії до Сковороди присвячував дуже мало. І це відповідає якоюсь мірою концепції Чижевського, оскільки він вважав цей період дуже важливим, ну, мало досвідченим, і, можливо, це не зовсім. За період після Чижевського ця історія розрослась. Сам Горський був видатним дослідником філософії української Русі, філософських ідей культури Русі, який це набував. І, звичайно, це величезний масив різнорідних філософських феноменів, які потрібно було впорядкувати. І Горський пропонує, як я вже сказав, дуже схожу структуру. Він виділяє три компоненти. Це історія професійної філософської теорії в Україні. Ну, це те, що тут мало би відповідати філософії. Так? Тобто це всі філософські теорії, які могли викладатися, які могли вивчатися в Україні, фактично. Горський відтворює
Русські дуже мало посилаються на міжнародні, може, взагалі не посилаються. Але насправді русські відтворили дуже багато позицій Мірчука, намагаючись заперечувати ці жертви. Насправді Горський відтворив оцю от, антитезу, яка є в Мірчука, західноєвропейська філософія теоретична, а наша українська чи слов'янська філософія практична. Отже, історія професійної філософської теорії в Україні – це значною мірою історія західноєвропейської філософії. Точніше, це значною мірою західноєвропейська філософія. Дірка приходить в Україну, тому що він критикуючи жестко за те, що був прив'язаний до західноєвропейського просвітництва розуміння філософії як філософського розуміння. Горський говорить про те, що цей регістр історії є мінімально національний. Чим ближче до теорії, тим далі від національного. Професійна філософська теорія не має ніяких національних. Друге рівня – історія філософської культури українського народу. Тут знову ми бачимо, знову ж таки, Чижевський не бере це поняття філософської культури. Мірчука, хоча в нього там прослизнулося поняття навіть в тому тексті, який я цитував, філософська культура, але він виходить з того ж переконання, що філософія присутня у всіх шарах національної культури, у всіх шарах народного культура. Так? І філософська культура – це сукупність запитання, значить. Філософська культура – це сукупність запитань, які можуть порушувати люди в різних життєвих обставинах. Кожна людина, яка сіла, задумалася над своїм життям, вже стає чути філософом. Це елемент філософської культури. Так, тобто, напевно, це насправді може ми торкнемося в наступній лекції теорії філософської культури, але це от спроба вийти за межі філософської теорії, дуже важливо для написання історії української філософії, особливо в тих моментах, де філософії просто не було як професійної філософської теорії, чи як філософської рефлексії в розумінні цього. Це намагання побудувати якусь таку тяглу, щільну історію української філософії, де філософія є всюди, діло вибору, є здійність, таємність, про яку я говорив на початку. Ну і далі історія філософії національної ідеї. Це, як на мене, повністю відповідає тому, що називається польською національною філософією. Цей термін, на мою думку, запозичено у Забужко, яка якраз перед кілька років до Горського видала книгу з такою назвою «Філософія національної ідеї франківської книги присвячена Франку», але вона там вводиться поняття. І філософія національної ідеї – це таке, в нашому виконанні це і виконання Забужко, це роздуми про історичну долю українського народу, про місце в світі і так далі, і сюди потрапляє чимало явищ, які раніше прийняли перед українським революціонерами демократами, послазними націоналістами і так далі. Тобто конструюється також і цей регіон. Отже, Горський, намагаючись надати єдність історико-філософського процесу в Україні, він змушений ввести ці три регістри для того, щоб за ньому позиціонувати їх історію української філософії і показати тяглість. І на завершення я до закінчення цієї історії з різними регістрами, я торкну ще одного моменту. Насправді, я говорив про це, коли ми намагаємось писати історію філософії в окремо взятій країні, ми не можемо зосереджуватись тільки на національному продукті, як би ми його називали там. Польська чи українська філософія або
скажімо, українська національна філософія, філософія національної ідеї, тому що щонайменше в модерний період ми маємо справу з керуванням філософії в різних вимірах. І головне, що ні ці релізи, на які вказує Горський, ні якісь інші філософські феномени, вони не є відокремлені. Так? Ми маємо єдине філософське поле, у якому функціонують різні філософські дискурси, то ставлячи один одного пісунні, чи поєднуючи, чи взаємодіючи будь-який інший спосіб. Тому, коли ми говоримо про характеристику філософії в окремо взятій країні, чи скажімо про написання історії великої всеохопної історії чи якоїсь мікроісторії, то я віддаю особисто перевагу не поняттю національної філософії, а поняттю національної філософської традиції, яка в певному сенсі інтегрує всі ці реєстри і дає змогу подивитись на взаємодію їх в одному місці, в одному часі. І я тут використовую визначення, яке дав Василь Лісовий, мій попередник, на відділі історії філософії України, якому я багато чим зобов'язаний. І от підручнику, про який я говорив, історія філософії України, чи 2008, це вже навіть історія української філософії, в нього є розділ, де він дає вступний розділ, де він таке дає визначення. Так, дух нації не що задалеє цілісне, незмінне. Як це позиціонується традиційно прорадово про національну філософію, вже Чижевський зауважує, що дух нації називає. Отже, це не щось цілісне, незмінне, а динамічне утворення, що охоплює внутрішній діалог, можливість досягнення порозуміння в будь-якій дискусії, передбачає наявність певних пресупозицій, які забезпечують їх результативність, можливо, національно є ці пресупозиції, а також спільного комунікативного простору, основою якого є національна культурна традиція з її запасом певних значень, зафіксованих умови символів, легендах, міфах, спільних історичних спогадах, творах професійного культури. Про національність філософії як складової культури можна судити, вільно до неї зв'язок з цим комунікативним простором. Отже, сполучення національної філософської традиції позначають парник пов'язаний в історичному часі дискурсу, який є частиною комунікативного простору. Я не згоден з кожним пунктом, тут ми бачимо відзвуки різних теорій, але я підтримую цю модель, що насправді національна культура, національна держава утворюють простір, в якому може розвиватися філософія, який може рецитувати інші філософії і створювати умови для розвитку своєї власної філософії. І для того, щоб описати, як це відбувається, для того, щоб зупинити механізм оцього філософського функціонування, я буду використовувати поняття філософського інститутів, про яке я буду говорити, це також на розумі, про яке я буду говорити на нашій наступній лекції, коли ми будемо говорити про сучасну українську філософію. На цьому я дякую вам за увагу і готовий вислухати ваші питання. Так, друзі, скажіть, будь ласка, є у вас якісь питання до пана Сергія? Я б хотіла задати декілька питань, які мені саме зацікавили протягом лекції. Наскільки я зрозуміла, то національна філософія, вона своєму піку дістається у період якихось сильних змін, потрясінь або там, трагедій. Тобто, наприклад, ми можемо побачити, що в самому початку ви сказали про те, що національна філософія, там французька, це за Анрі Бергсона, тобто це Перша світова війна, і от воно почало якби такого піку, ну не піку, а можливо, більшу увагу до цього привертатись. І скажіть, будь ласка, чи так це, що саме національна філософія достигає такого свого піку у період зрушень якихось, потрясінь? І так, це все перше таке питання. І якщо так, то які питання національна філософія вирішує у такий
більш стабільний, так, мірний період. Я зовсім не хотів сказати, що є якісь піки національного життя, можливо, є якісь поштовх. Ми не знаємо. Тобто ми можемо подивитися, що проводить Декарта, наприклад, до переходу на французьку мову. Так? Але це не є якісь стресові. Ми можемо говорити, що ми завдячуємо появі того, що ми традиційно називаємо німецькою класичною філософією, французькій революції, окупації французької. Так? Це було якимось чином каталізатором піднесення німецького духу, звернення до німецької ідентичності, німецької мови і так далі. І це дало також поштовх, дуже багато поштовхів для німецького філософа, німецьких філософів. Кант, ну, Кант меншою мірою, у Гегеля явно є там спробує спостерігати ну, його історична проблематика виходить із цих загального європейського катаклізму. Так? Є це, але для французьких філософів, якщо говорити про 20 століття, ну, то Персон не був якимось зрушенням поштовхом. Персон жив доволі стабільний філософський період. То Персон був проти течії, оскільки течії Третьої Республіки аж до 40-го року. Загальною течією це було неокантіанство, але позитивізм. І Персон протистояв цьому. Його філософія намагається розвивати дискурс, який би суперечив тому. Але, от, наприклад, зрушення відбувається після 45-го року. Проходить екзистенціалізм. Фактично, це переломний період, коли міняється повністю філософія. Хоча сигнали були там захисту для мономародної дисертації. Перший сигнал, що стабільна французька філософія вже відсова. То я не бачу такого прямого зв'язку, але це цікаво те, що ви говорите, тому що ми можемо Наприклад, от на сьогодні, от якщо ми беремо українське суспільство, чи можемо сказати, що зараз у нас є якась така формування національної філософії? І якщо є, то мені просто здається, що вона більш пов'язана з історією філософії, ніж зі створенням концептами якихось. Ну, у нас є формування національної філософії, тому що в нас є ці умови. І ми дуже часто... Ну, це умови саме стресові, так, да, ви маєте на увазі? Ні, умови створені в 91-му році. Mm-hmm. 22-й рік, я не знаю. Тобто, якщо говорити про проблематику, знову ж таки, те, що ви говорите, є цікавим в тому розумінні, що ми можемо написати якусь окрему історію і подивитись, звідки філософи черпають, які події стають предметом для їхнього смислу. Наприклад, Забужко розвиває тему, про те, що українські філософи мають такий розкішний предмет, як Голодомор, вони би на цьому могли побудувати якусь філософію. Я не знаю, чому сама Забужко цього не зробила, яка є все-таки дипломована філософом. І з іншого боку, я можу сказати, що українських філософів запропонував теорії тоталітаризму. Це ми всі пережили тоталітаризм. Я думаю, що, можливо, Василь Лісовий міг би це зробити, якби його вислали з країни в 72-му році, а не посадили в тюрму. А в 90-х роках він вже це не вимагав. Вже не цікавився, але він був близький у цій публікації, першого. То це цікаво, але якихось таких прямих явно збігів я особисто не бачив. Інші, наприклад, Анна Арендт, є роботи про тоталітаризм, явно апелює до Шоа. І ще одне таке питання. А наскільки сильно національна філософія пов'язана з ідеологією? А чому вона повинна бути пов'язана з ідеологією?
Ну, мені просто здається, що саме ідеологія, якщо там, ну, розбирати якісь ідеології, ну, по-перше, да, тут потрібно визначити, що таке ідеологія, так понятійно, а потім вже переходити до порівняння, але все ж таки, мені просто здається, що деякі моменти ідеологія дуже схожа з якимись національними ідеями, ну, філософськими. І чи, ну, просто якщо не пов'язано, то, ну, це добре. А якщо пов'язано, то просто вона мені здається, що вона чим саме ідеологія, вона може черпати до національної філософії якісь ідеї. Ну, ми тут перебуваємо в царині, де немає загальних рецептів. Це дуже важливо в розмові про національну філософію. Колись у нас був семінар, і в мене там була доповідь про французьку політичну філософію, а в моїх колег була доповідь про політичну філософію у Німеччині і в Сполучених Штатах. І ми всі говорили, от у Франції це так, а в Німеччині це інакше. І один колега, доктор, ну, сказав, ну чекайте, це ж не філософія. Якщо у Франції це так, а в Німеччині це інакше, то це не, бо філософія це коли всюди одна. Насправді, ми тут маємо справу, тому що кажуть, що ви кажете з дуже різними фігурами. Є країни, які філософія є настільки філософія національної ідеї, що вона під землю і воду. Це я прямо не дотікаю прямо про Росію. Так? І знову ж таки є випадки, коли філософія і те, що можна назвати ідеологією, пов'язання, але тут немає нічого, ні, як би сказати, типовий приклад це лібералізм, так? Який можна розглядати як одну з політичних, чи засадничу політичну ідеологію для західного світу, і політична філософія матері. Фактично, ми маємо справу, коли ціла низка великих авторів політичної філософії створюють ідеологію лібералізму. Але, ну, це не є та ідеологія в тому розумінні, тоталітарна ідеологія і так далі. Тут є різні ідеології, є різні філософії. Національна філософія – це один із можливих прикладів. Ну, можна говорити про нацизм, там, спроби його співати Ніцше і так далі, і так далі. Філософія завжди пробують використовувати. Так, дякую. Так, друзі, я бачу, що у Віктора є рука. Віктор. Так, пане Сергію, я трошки розвину попереднє питання. Скажіть, будь ласка, що, ну, от ви казали, да, про те, що наприклад, Руссо не був французом та у Франції не жив, але він там ставив, ну, він себе вважав французом. А, окей, да. Але, ну, він відноситься до французької філософії. А от Ерн називав Сковороду, наприклад, російським філософом. Скажіть, будь ласка, що обумовлює от таку експансивність цих ну, філософських традицій, культури у різних країнах, да? І у різних народах. І чому в Україні не така експансивна культура в цьому плані. Да, ми зараз, скоріше, навпаки, намагаємось відрізати там, частину нашої культури, яка не є, ну, не відповідає там, да, всім консервативним критеріям. Чи варто нам цікава ваша думка, якщо можна, чи варто нам переналаштуватись на більшу експансивність? Це не тільки питання національної філософії, а в принципі в культурі. Ну, якщо говорити про експансивність, я думаю, тут треба розрізняти дві речі. Забрати назад своє чи забрати чуже, так? Що мається на увазі? Експансивністю
Ну, і те, і інше. Ну, чуже брати не треба. Я не можу такого закликати. Насправді ми, якщо говорити про український випадок, ми от така дефенсивна культура, ми культура, яка захищається, намагається закритися своїми кордонами від інших, можливо, роблячи те, що ви кажете, втрачаючи те, що належить, торгаючи. Так? Я думаю, що ми зараз проходимо процес повернення собі свого минулого в тому розумінні, що ми починаємо його залучати поступово у свою пам'ять. Ну, наприклад, та ж дискусія про сковороду, мені здається, безглузда. Так, оскільки вони говорять, що сковорода є. Чи є якісь пам'ятні сковороди на території РФ? Нема. Чи є якісь музеї? Нема. Чи видають вони його твори? Ну, видають, але всі більш-менш серйозні видання, тому що російські, були зроблені в Україні. Так, чи залучений він в їхній дискурс історичний там потрібця? Ні. Тобто тут нічого ділити і забирати. Тут треба використовувати. Ми можемо використовувати Платона, який не наш, але не може кожен Канта, ми можемо. От зараз 300-річчя Канта, і всі намагаються Росія, перегляд їхньої фації, так, намагається. І треба просто користуватися своїм. Не сперечатися за нього, казати, ми ж є там, треба просто брати. І це велика проблема. Проблема не в тому, щоб вилізти за свої кордони, а проблема в тому, щоб освоїти те, що є в своїх кордонах. Тому що я, як от людина, яка своє життя тим займається, можна сказати, що українські філософи, різних спільних філософів, дуже мало використовують українську філософську традицію, взагалі інтелектуальну традицію. Ну, перш ніж думати, чи не хапнути щось чуже, там, чи то, що там за межами наших традиційних кордонів, давайте використати те, що є у нас, є нашим і належить нам по праву. Це дуже важливо, справді. Ну, я не можу сказати, що ми знаємо своєї інтелектуальної історії, тому що фахівці знають, але за межами коло фахівців нас порожнеться. Коли в нас є якісь там політичні проблеми, ми залучаємо тлумачення там. Що завгодно? Аристотеля, Габермаса, Роло, всіх, крім Понір, які, можливо, ближчі, які, можливо, розглядали ці проблеми в 19-му. Оцю тенденцію потрібно переламувати. Тоді, я думаю, органічно підтягнеться і все решта. Якщо говорити там про українські питання в 19-му столітті, ми маємо підтягнення гадові, так, і ми маємо їхні артисту Фінникова, ми маємо Драгоманова, але ми маємо тих людей, сперечались з Драгоманом, які також були в Україні. Все це поступово почне підтягувати. Треба просто використовувати те, що активніше. Ну, просто це робити доволі складно, тому що, наприклад, у нас же немає достатньо книг саме з української філософії. Я маю на увазі, що дуже багато чого є в архівах, їх треба там оцифровувати і так далі, і так далі. Тобто з цим є трошки така проблема, щоб використовувати своє. Те, що є в архівах і треба оцифровувати, це проблема фахівців, які серйозно цим займають, досліджують. Ну, на поверхні є достатньо літератури, є фахівці, які... Інша справа, що це треба, можливо, активніше популяризувати, якщо є така мова. Є достатньо, наприклад, є вся діаспоріана, це недовірно, є діаспоріана, оцифрована дуже добре. Радянська традиція гірша, якась класична традиція, скажімо, 90-х роках, яка була перевидана, оцифрована дуже добре. Уже Чижевський і чотиритомник там величезний масив, так, і є там маса всяких подвіг Чижевського принтовки. Проблема доступу виникне тоді, коли це почне активно використовувати. І проблема доступу для мислівників є так. Для широкого. Дуже вам дякую, пан Сергій. Тоді до наступного тижня. Будемо говорити вже про українську сучасну філософію. Про історію і про сучасність. Да. Дуже дякую. Дякую. Гарного вам вечора всім.